Христе, світло істини, що освітлюєшою освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші на виконування заповідей Твоїх, молитвами прочистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Матея, 6 глава, з 14 по 21 вірш. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробувають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце». Сьогоднішній євангельський уривок продовжує роздуми 6 глави, які ми розпочали чути на вчорашньому суботньому Євангелії. І що цікаво, що після молитви «Отче наш», де, власне, говориться про прощення наших провин, наших довгів, евангелист Матей розвиває цю думку. Він каже, що коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. Тобто він бачить оцю пов'язаність між тим, як ми прощаємо іншим, і як, відповідно, Отець має прощати нам. І хоча прощення, насправді, є дуже складна наука, воно є дуже простим, коли йдеться про дрібні речі, про речі буденні, але коли йдеться про існування людини, коли йдеться про загрозу, як сьогодні нам, Україні, насправді, прощення стає величезним викликом. Воно стає тим, чого потрібно вчитися, і про що можна говорити тільки тоді, коли ця екзистенційна загроза буде забрана. Ось тому, насправді, дуже важливо пам'ятати про різні виміри цього прощення. І найперше, вміти прощати тим, хто є поряд. Вміти бачити в них таких самих слабких людей, людей, котрі мають свої виклики, і не вимагати від них ідеалу, який ми самі поки що не здатні осягнути. Це тільки лише перший блок, скажімо, цього уривку. Далі євангелист продовжує про піст. Для тодішнього часу, як і для багатьох інших, питання посту також було дуже часто, особливо в середовищі юдейському, пов'язане з тим, що фарисеї постили 2 дні в тиждень. Вони постили у вівторок і в четвер. І ця практика для них була пов'язана, власне, з тим, що вони, щоб популяризувати цю річ, вони робили її публічно. І це мало би нагадати всім іншим людям про важливість посту. Але з часом оця важливість педагогічна, скажімо, посту, вона перетворилася, власне, в те, що вони робили це для реклами самих себе. І тому Христос, знову ж таки, через Євангеліє Матея нам пригадує про справжню цінність посту, про важливість посту, як відмову від чогось, але без виявлення цього. І тому будь-які наші добрі намагання, коли ми їх декларуємо через будь-які соцмережі, через будь-які інші речі, вони вже втрачають свою цінність. Тому що насправді наші постанови має знати один Бог, ну, можливо, наш духовник, чи той, кому ми довіряємо, і ми. І, напевно, в цьому є цінність навчитися добрі речі розвинути собі, практикувати, а тоді вже потім радити іншим чи показувати. І, власне, від такої надмірної публічності в своїх християнських проявах закликає нас Матей. І також останньою темою є тема, власне, скарбів. Тема скарбів, яка є дуже важлива. І цікаво, що 19-й вірш починає цю тему з заперечення, заперечного виразу. Не збирайте собі скарбів на землі. Хоча насправді все наше життя – це є часткове збирання різних скарбів, бо ми змушені одягатися, щось їсти, пити. І тому природньо, що ми збираємо їх. Але знову ж таки питання є, що стає важливим. Чи наші скарби стають для нас метою чи засобом? І чи вміємо ми їх розділити і розуміємо, що насправді центр цих скарбів може бути і на небі, якщо ми будемо бачити тих, хто є довкола. Бо коли людина зважає на всіх інших, на ближнього, котрому важко, котрому сумно, і не ставить себе в центр життя, тоді, в принципі, вона може допомогти багатьом іншим. Бо, як каже нам євангеліст Матей, бо де твій скарб,
там і буде твоє серце. І справді воно цікаво, бо коли наше серце є наповнене справжнім скарбом пошуку Бога, тоді воно буде його відчувати, воно буде його бачити в інших, воно буде допомагати іншим і буде відкрите на потребу іншого, а не лише себе одного. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і притверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Буди благословений на віки вічні. Амінь.